Ми сьогодні оприлюднюємо список всіх кандидатів у депутати по чотирьох виборчих округах, які йдуть 201, 2, 3, 4 округах. Ми називаємо по перших, це Михайлішин, 201 округ, від комуністів Сарахман. Ми не знаємо, хто такий Сарахман, але ми знаємо, що це комуністична партія, яка сьогодні його звучить в рекламних роликах, що попередня діюча влада була неспроможна вивести Україну з руїни. Але вона на той час підтримувала ту діючу владу, яка працювала і довела, на жаль, до того стану, який сьогодні має Україна. У 202 округу Ткачук, Федорович, Чеботар. Третій округ Дармопук, дуже цікава фамілія, Семенюк. Четвертий округ Бордюжан, Козак, Семенюк, Артем, який в тому числі голосував 16 січня за той антинародний, антидержавний закон.